Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Щиро вітаю із святом нашого міста, історія якого налічує більше тисячі років. Цього року ми відзначаємо 1044 роки від першої згадки про наше місто. І це насправді дуже древня, гарна і неймовірна історія, яка і зараз має продовження, я переконаний, буде ще у віках. Звичайно, ми не святкуємо зараз, ми тільки відзначаємо свято, бо святкувати будемо найперше і основне свято – це День Перемоги. Що хочеться сказати сьогодні, в цей день? Найперше – подяка Збройним силам України, тим хлопцям, дівчатам, які захищають нашу державу, які з зброєю в руках її боронять від російського агресора. Багато наших співвітчизників, багато вихідців з нашої громади, більше тисячі зараз служить в Збройних силах України, і для них величезна подяка і низький уклін. Хочеться сьогодні також подякувати всім, хто підтримує Україну, хто підтримує нашу громаду, підтримує наше місто, нашим містам-побратимам, організаціям, партнерам, які з першого дня повномасштабного вторгнення і до сьогодні нам допомагають. Нашому місту зичу процвітання, розвитку. Він однозначно є і буде продовжуватися. Ми маємо багато різних і цікавих проєктів. Я переконаний, що разом ми їх втілимо. Мешканцям бажаю міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, тепла, мирного неба. Зараз найосновніші речі – це перемога і мир. Цього вам бажаю.